Ми зараз знаходимося у спортивній залі та будемо зараз вчитися грати у настольний теніс. А допомагатиме нам сьогодні тренер з настольного тенісу Станіслав. Доброго дня. Добрий день. Що сьогодні будемо робити? Сьогодні ми будемо вчитися грати на столі. Добре, які вправи треба виконувати зараз, щоб навчитися грати теніс на столі? Ну, для того, чтобы играть за столом без какой-то подготовки, достаточно просто прийти в зал и взять ракетку. И, естественно, чтобы в этом зале был стол. Если же мы говорим о спортивном настольном теннисе, то нам кое-чему нужно научиться. Що нам потрібно зараз? Тільки дві ракетки та один м'яч на двох, правильно? Так. Да. Зараз ми стоїмо тут за столом. Перше, що треба робити? Я вам віддаю м'яч. Ну, вначале начинается игра с подачи, когда мы бьем ракеткой по мячу и об свою сторону. С другой стороны, мяч должен удариться только один раз, и когда он ударяется на твоей стороне, ты должна отбивать мне... Моя задача уже... – відбивати м'яч, правильно? Конечно, но уже через сетку на мою сторону. Добре, зараз почнемо. М'яч б'ється об свою сторону тільки при подачі. Зараз починаємо тільки з того, що мені треба відбивати. Це основна задача, правильно? Так. Да. Давайте спробуємо. Да. Давайте. Так, я відбила м'яч. Треба попасти, правильно? По столу. Да. О, я попадаю по столу. Ні, вже не попадаю. Давайте ще раз. О. Треба перекинути м'яч через сітку, через сітку, правильно? Виграє а якщо тот... я попадаю у сітку, це мені не зараховується бал, правильно? Звісно. Виграє той ігрок, який останній попадає на сторону суперника. Хто перший набере 11 очков, тот виграв партію. Треба вот, набрати сет. 11 балів, правильно? Так. Да. Ага, 11 разів попасти по столу. Ні. Ні, не так. Нужно 11, на 11 раз больше попасть последним по столу соперника, чем он. Вже не туди. Добре, зараз ви подаєте м'яч. Ви можете показати, як подавати м'яч правильно зараз? Так. Да. Ми становимося вот так вот к столу, полоборота к столу, лицом. Ракетку мы приготовили для подачи, а руку для подброса мяча. У нас мяч вот. На руці знаходиться, да. И мы его прекрасно. Для правильной подачи мы должны располагать мяч на ладошке. Не на пальцах, а именно на ладони. Причем большой палец отставлен в сторону, а четыре вместе. Итак, мы подбрасываем мяч примерно на вот такую высоту. И когда он опускается вниз, мы должны по нему ударить так, чтобы он вначале ударился на нашей стороне, а потом на стороне соперника. Угу. Вот я показываю. Подброс. Вот подача. Попробуй. Ага. Мне треба підбросити та попасти. Да, только с ладошки, с ладони. Одною рукою я підбрасую, іншою вот, б'ю. Хорошо, еще раз. Це правильно було, да? Да. Так, спробуємо ще раз. Підбрасуємо та б'ємо. Чуть-чуть можна вище. Можна і вище, да? Угу. Так, зараз спробуємо ще раз. Дубль три. Ну, у мене виходить, правильно? Тобто да, я повинна да, попадати правильно. По іншому вот. Боку стола. Гра вже пішла, все, тепер ми... А, вже все, вже ми граємо. Я бачу поруч з нами, тут багато зараз м'ячів. Що ми будемо з цим робити? Ми зараз познайомимо вас з методом спортивной тренировки, которая называется работа с большим количеством мячей или сокращенно БКМ. Вот, вы видите здесь у меня коробка с большим количеством мячей, которая позволяет интенсифицировать процесс тренировки за счет того, что мы не ходим за каждым мячом в отдельности, а выбрасываем определенное количество, например, 50 или 100 мячей, и потом только передышка, и потом только отдых, и мы собираем эти мячи. Сейчас мы со спортсменами покажем вам, как работает такой метод. Дуже багато тут м'ячів, і ви будете їх кидати, правильно? Так. Спортсменці. А ваша задача – відбивати м'ячі, правильно? Ну, давай, просто удар з двох точок. Удар, да. Тут треба бігати прямо, так? Да? Так. Да.
После такої от серії йде передишка. Я бачу поруч із нами знову ця коробка з м'ячами. Що будемо робити на цей раз? Ну, коробка на місці, але зараз ми будемо грати ще більш складне упражнення. Нужно не просто попадати на стол, а ще й попадати от по мішеням. По стаканчикам будемо попадати, будем правильно? Будемо попадати в стаканчики, це да. Буде просто зробити чи ні? Ну, мабуть, доволі складно. Зараз я покажу, як я виконую цю вправу, як людина, яка цю вправу не виконувала, та потім ви покажете, як це робити правильно, добре? Хорошо. Давайте почнемо. Давай. Мені треба відбивати м'яч, так? Да? Нужно да, попасть на мою сторону. Зараз і попасть будемо на стаканчик. Зараз будемо спробувати. Давайте починати. Так. Ну, смілее. Ну, зараз не виходить. Нічого, якось нічого. Треба це робити надо по-іншому, так? Да? Не разу, попала да. Я взагалі, а в п'ятому. Смілее. Ось так, смілее. Ну, поки не виходить в мене. Сопровождай більше. Ще більше. Взагалі, я не попала по м'ячу. Да. Вот, уже близко. Ну, я совсем близко, да? Близко. Очень близко. Ну, еще немножко. Все, я вже себе відчуваю справжнім спортсменом, я навіть попала по стаканчику. Зараз ви будете виконувати цю вправу, показувати, як це робити правильно? Чи хтось з наших помічників? Зараз виконить помічник, а потім спробую я. Ага, добре. Так. Просто можеш ударом. Ну, не одразу виходить попасти Конечно. По стаканчику, навіть у спортсмена професійного. Лінія, лінія мені руки. Вот так, о, хорошо. Попали. Це така вправа, досить складна. Ну, почти ну. Попав. Є. Дякуємо вам велике за це тренування. Ми сьогодні побачили дуже багато вправ, виконували їх разом із вами. Сподіваємося, нашим глядачам також сподобалися усі ці вправи. І до зустрічі у наступних ефірах. Спасибо за внимание. До нових зустріч. 11 канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.